просто погляньте на цю мордочку, зазирніть у широко відкриті оченята. І ви одразу ж полюбите американську короткошерсту кицю. Вона розумна, слухняна, охайна. Тваринку дуже легко навчати. Чотири лапи із задоволенням запам'ятовуватиме команди, намагатиметься виконати забаганки господаря. Ця пухнаста американка вміє ладнати з дітьми. Та й з іншими тваринами красуня легко потоваришує. Киця доволі непримхлива, почуватиметься однаково добре як у міській квартирі, так і в будиночку в сільській місцевості. Якщо ви побачите, що вона нібито нудьгує, не поспішайте вигадувати розваги для цієї істоти. Адже одне з улюблених занять американської короткошерстої киці – байдикування та ліниве спостерігання за всім, що діється навколо. Тож навіть на самоті їй не буває сумно.